майбутньої дитини, зубочисточку. Вас, скажіть мені, будь ласка, а ви персонально, який колір хочете побачити? Синій чи рожевий? Синій. У мене сині глаза, голубі глаза, тому склонно з такому. А, ви просто коли сказали, що у вас сині глаза, я чуть не про то подумав, хоча це слово. Ну, але, хорошо, зараз уже не суть, так? Да? Є у нас. Будьте обережні. Давайте всі разом. Давайте всі разом. Марк, а ти знаєш, що там? Чи не... ти теж не знаєш? О май гад, це дуже відповідально. Рахуємо 3, 2, 1, і ось цей мій шановний пан лопає шарик. 3! Васька рожеве конфеті! Але дайте мені це, бо ви мені мали подивити колони глаз мій. Друзі, ну що, давайте привітаємо нову сім'ю Немиш із новою дівчинкою. Ваші аплодисменти! Мартусь! На, дідо реве, біжить, поздравляшки, не годен. Мартусь, як ми назвемо вашу доню? Чи ми не будемо розкривати всіх карт? Поки не будемо. Чекай, скажи це в мікрофон. Я